Тож вітаю, сьогоднішнє наше відео буде про вибір між двома кавомашинами, які є топами продаж. Топами, тому що вони в своєму сегменті, кожна займає найкраще місце, тобто найкращий вибір. І ці дві машини в нас Melita Barista TS Smart і DeLonghi Dynamica, і навіть, мені здається, Dynamica Plus. Але ці дві моделі можемо ми скомпонувати в одну позицію. Про це зараз і поговоримо. Давайте трохи подивимося. Дивіться, динаміка звичайна в мене є, і є Dynamica Plus. Зараз її дозбираю, і це гарно, тому що покажу, як кавомашина виглядає внутрі і чому ця машина є лідером свого сегменту. Загалом ці дві машини відмінні між собою, по суті, оцею передньою панелью. Тут невеличкий чорно-білий дисплейчик, де словами пише нам підказку, інформацію. І керування через цей сенсор. А в Dynamica Plus в нас вже дисплейчик як на телефоні, тобто ви керуєте готуванням кави через зображення. Обираєте собі, який ви напій хочете, натискаєте, і кавомашина вам готує будь-який напій. Мало того, Dynamica Plus це є сучасною машиною, яка і зараз продається в магазинах. Чим сучасні відмінні від цієї? Кольоровими кнопочками, сенсорними значеннями, через які ви запускаєте готування. Дисплей той самий, єдине, що отут вже більш яскраво, скажімо так, намальовані різні функції. Але технічно різниці ніякої. Так, до речі, ця машина у нас 22 року, коштує 19 тисяч. Тож, DeLonghi. DeLonghi динаміки в нас займають сегмент простих надійних кавомашин з мінімумом промивок, які будуть працювати довго, надійно і гарно підходять навіть для офісного користування. Офісне користування – це коли ніхто не відповідальний за кавомашину. Всі просто готують собі каву, якось то там, і при цьому кавомашина повинна працювати. І це якраз кавомашини, які займають місце старих Saeco. Тобто, якщо у вас там стара Saeco Vienna, Royal, Incanto, ви звикли до того, що кавомашина просто працює, ви нічого їй не робите, іноді носите в сервіс. Це наразі місце сучасне займає DeLonghi. І краще Dynamica. Чому? Бо насправді всі DeLonghi по конструкції дуже схожі, але мають різні програмні налаштування і різну систему керування. Конкретно в цих машинах є всі необхідні напої: американо, еспресо, латте капучино, флет вайт, допіо, тобто оцей набор сучасних напоїв тут є. Єдине, що немає холодних кавових напоїв, але це вже для лінійки DeLonghi в топ-моделях залишено. Хоч щось треба було в дорогій моделі додати те, що можна точно сказати, чим вони відмінні від середньої лінійки. DeLonghi Dynamica – це середня лінійка. Бо так би взагалі не було зрозуміло, чому, допустимо, Eletta Experience, яка коштує, я не знаю, відсотків на 30-40 дорожче за цю машину, верніше за Dynamica Plus, коштувало тих коштів. Запитання. Так. Чому DeLonghi для себе потребують мало уваги при користуванні? Перш за все, кавова система. У нас складається з такого заварничка. Кава у нас насипається от сюди, і після готування кава виштовхується. Все до того, що кавова таблетка, вона падає повністю в жмих, не лишає на собі, на заварничку, не лишає майже слідів, і тому нема чому пліснювати, нема де збиратись кави, нема чому ламатися. Тому система на DeLonghi, вона геніальна по всьому. Тобто, та проблема, яка існує в більшості кавомашин, залишки старої кави, які просипаються, заважають роботі всіх систем кавомашин і призводять до того, що у вас пліснява з'являється внутрі кавомашин. Це є все погано, що я назвав. А в DeLonghi цього нема. Оця кавова система нас повністю рятує. Звісно, це не просто так. Крім того, що ця кавова система геніальна, вона ще зроблена для того, щоб працювала на високому тиску. Це значить, що кава наша готується більш міцною, більш гірковою, але менш натуральною. Це теж направлено на те, щоб людина, коли помилилася в налаштуваннях помолу, цей високий тиск в будь-якому випадку вам каву зробив. Тобто ви зробили надмілкий помол, нічого, тиск більший, ніж на звичайних кавомашинах, конкретно це десь 11 бар, хай буде, плюс-мінус я вгадав. І цей тиск вас рятує, і кавомашина готує порцію за порцію за порцію.
якраз в офісному користуванні це дуже важливо, що десь хтось помилився, на то натиснув, не то засипав, і кавомашина це переживе. От, це DeLonghi. Ну, ще для тих, хто полюбляє технічку, давайте глянемо ближче. Отак це виглядає внутрі. От заварний блок їздить по такій направляючій. Залишки кави після готування потрапляють в піддона і нікуди вони не діваються. Плата знаходиться в місці далекому від виділення пари. Тобто конкретно вся система в машині, яка зв'язана з водою, або тут, або з того боку. Плата повністю відокремлена. Це колосальне гарне рішення, повірте, не завжди так і не всюди так. Верхня частина кавової системи – це оцей термоблок. З часом він буде потребувати заміни резинок, але це можна завжди списати на технічне обслуговування. В інших машинах інші компоненти, які потребують уваги. Молочна система зроблена на основі одного електроклапана, з часом його теж міняти. Але це все просто і логічно, насправді. Тож, тому DeLonghi і є надійними кавомашинами, які працюють роками. Це кавомолка, теж знаходиться далеко від виділення пари, це теж гарно, вона не заржавіє, тільки якщо ви випадково налієте в воду верхню частину. Другий наш контестент сьогодні – це Melitta Barista. По всьому топ-продажів. Чому? Тому що в цьому сегменті в неї, допустим, середній топ, називаємо його так. Кавомашина готує суперкруту каву за рахунок того, що сама кавова система в цих машинах зроблена, чесно кажучи, складно, але при тому вона готує дуже класну каву. Класну, маю на увазі, розкриває багатий смак дорогих арабік і натуральні присмаки, які в цих кавах будуть. Тобто, якщо ви купите собі дорогу каву, засипите в кавомашину, ви зрозумієте, за що ви заплатили кошти. Це так просто. Тиск в цих машинах правильний, тобто повинен бути коло 9 бар, навіть, мені здається, на одному з налаштувань повинно бути трохи менше. Там інтенсій стандарт є, всього 2, по суті, називаємо це предзмачування, варіації. Але, по суті, це покращення смаку кави. То варить машина правильно. В двох словах так. Варить машина велику порцію кави. Тобто, якщо ви ставите тут 5 положень міцності з автоналаштуванням, тож кавомашина підналаштовується з часом під ту порцію кави, яку ви постійно використовуєте. Тому я рекомендую ставити, допустимо, 3 на всі напої, але в той момент, коли ви хочете, випадково, можливо, каву зробити собі міцніше, просто вручну обираєте міцність на 1 більше. І тоді вона у вас буде гарно працювати, менше просипати кави на заварний блок. І ви завжди собі, якщо хочете міцніше, зробите на 1 ділення більше, якщо хочете трохи легше, на 1 ділення менше. Це отаке глобальна відмінність, скажімо так. То, що ще є в цих машинах і взагалі їх відтіняє, скажімо так, від собратів по заводу Nivon і Miele. Бункер з автоперемиканням на 2 типу зерна. Тобто, по суті, ви можете 2 типу зерна засипати в цю машину і для кожного налаштованого для вас напою обрати, з якої половинки ви отримаєте вашу кавку. Це може бути або безкофійна кофеїнова кава, або просто 2 сорта кави. Одна, допустимо, трохи більш темного посмаження для молочних напоїв, а одна для еспресо американо. Плюс на цій машині 21 напій. Як до них потрапити? По суті, тут тільки 6 кнопочок. Отак, нажимаєте і тримаєте цю кнопочку. І ми потрапляємо у великий список напоїв, де можна вибрати той напій, який ви хочете з великого списку. І плюс є налаштування на декількох людей. Вся та сама кнопочка це перемикає. Тобто, якщо у вас в сім'ї декілька людей полюбляє еспресо, і хтось любить більш міцне, менш міцне, то кожен для себе може обрати власне еспресо, скажімо так. І плюс на цій машині є Bluetooth. Випадково натиснув готування, то подивимося, як готує кавомашина. Випадково натиснув правильне готування, то маю на увазі правильне американо. Тобто в мене на цій машині налаштовано, що до еспресо додається трохи водички, тим самим ми готуємо не лунго, а іменно американо. В цій машині це правильно зроблено. Є, і після чого водичка додається. Тобто, звісно, це все налаштовується, об'єм кави, води,
на ваш смак. Кожен напій ви можете собі переналаштувати. І, допустимо, ці швидкі напої теж можете міняти. От. Для нас головне, що машина готує дуже смачну каву, правильну по всім параметрам. Молочні напої готує вірне, але холодніше. Конкретно баріста є така особливість, що молочні напої градусів на 5 холодніше, ніж в інших кавомашинах, в принципі, на ринку. Це така особливість, нічого про це не скажеш, але так є. Плюс на цій машині досить багато промивок. Є промивання молочної системи, кавової і декальцинації. І швидкі промивки кавової системи і молочної. Тобто, по суті, 3 промивки, які можна назвати обслуговування, в цій машині будуть від вас потребуватись. В той самий час, як на DeLonghi, ця промивка буде одна. Від вас час від часу буде потребуватись декальцинація, і після кожного готування продувка молочної системи. Тобто повернуть цю ручку положений клін, і ваш молочничок продується, щоб залишки молока не лишались в верхній частинці. Продовжуючи питання обслуговування Міліти Барісти, хочу додати, що оце великий заварний блок, який використовується в цій машині. Він повного типу, не такий, як в DeLonghi, то кава у вас буде просипатися на нього 100%. Просто технологічно так є і нічого з цим не зробиш. Тому раз на тиждень його треба діставати, обов'язково мити від залишків кави, просто під холодною водою облити з ног до голови. І друге, за цим заварним блоком, він у вас отак вставляється в кавомашину, є отакий відсік дренажного клапана з такою панелькою. Він теж на собі збирає каву. І це ще гірше, тому що кава вам потрапляє от в цю детальку, це дренажний клапан, тобто ця деталь подає воду в заварний блок. Якщо тут не мити, може ця кава потрапити в наш дренажний клапан, зламавши його, або буває навіть просто заклинює оцей привід, і ваш заварний блок перестає ходити, рухатися і може собі щось зламати. В основному ламається оцей вхідний носик. То оцю частинку треба мити раз на місяць, відкручуючи ці саморізики, поливаючи спринцовкою і допомагаючи собі щіточкою. Це значно більше уваги для кавомашини і її чищення, ніж в DeLonghi. Там такого, в принципі, немає. Заварний блок DeLonghi такий невеликий, якщо ви його будете забувати промивати, рекомендовано його промивати раз на місяць, на 2, на 3. Як згадаєте, так промиєте, загалом кави він на собі майже не збирає. Тобто, якщо ви будете навіть його забувати промивати, нічого страшного не станеться, просто технологічно так є. Тому DeLonghi можна брати в офіси, в роботу, в постійне навантаження. А Міліти Баріста, я б не рекомендував би. Звісно, можливо, в мене ця машина стоїть, але уваги дуже багато. Рівняючи з DeLonghi, ви будете за оцей покращений смак кави, більш яскраву і пінку, і там всякі відтіночки в каві, платити увагою набагато більше. Так є. Повернемося знову до DeLonghi. Керування на цій машині в нас проходить по сенсорному дисплейчику, де ви собі обираєте те, що ви хочете приготувати. Якщо ви хочете змінити налаштування напоїв, натискаєте My Menu. І в онлайн режимі обираєте налаштування, які підійдуть іменно для вашого напою. Також ви можете перед кожним готуванням змінити індивідуальний об'єм порції або індивідуальну міцність порції. І загальні налаштування тут, там стандартні, як то мова, жорсткість води, інші такі легкі, незначні налаштування. Так, давайте зробимо еспресо. DeLonghi ідеально підходить для готування молочних напоїв, тому що в цій машині молочна система вона мінімальна. Як ви бачили, внутрі там електроклапан, який командує подачею пари, а самим пінням займається оця верхня частина стакана. Завжди можна зняти, промити. До речі, я зараз помилився з налаштуванням помола, зробив його надмілким. При цьому машина з усіх власних сил все одно намагається приготувати мені каву, незважаючи ні на що. Я помилився, а при тому машина працює. В інших
брендах навряд чи ви получите таку радість, тому що якщо ми помилимося з налаштуванням в барісті, вас проб'є дренажник. Ота дорога частинка, яку треба промивати від високого тиску, через себе стравлює тиск, чим може визвати, в принципі, поломку. То мілкий помол для машин баріста заборонений. DeLonghi, їй важко, вона отак важко працює, але при тому не вдається. Ну, тобто, якщо у вас вже сталося таке з помолом, то обов'язково зробіть на 2 ділення більше. От в мене тепер 3 буде, і при цьому машина буде працювати краще, їй буде легше, та й кава буде смачніше, бо наразі ця кава буде дуже жорстка по смаку. Пити її реально неможливо. З того, що зауважить багато хто. Оцей молочний стакан, так, він на собі буде збирати залишки молока. Тому, в принципі, після кожної серії готувань молочних напоїв краще його розібрати, вилити молоко з прозорого стаканчика і протерти його, і промити, щоб він був без залишків молока. Не дивлячись на промивку верхньої частини, в цій частині молоко у вас буде залишатись і воно буде портитись, не без цього. Давайте ще пройдемося в кінці кінців по цінам. З чого почнемо? Давайте, DeLonghi ми подивились. Тобто, ці машини в мене є постійно, майже. Вони міняються як конкретні екземпляри, але, допустимо, чорно-біла динаміка десь це старт, скажімо так, бо ця машина 18-го року 12 тисяч пробігу. От. А більш свіжі, звичайні динаміки можуть коштувати і 14, і 15. Динаміки плюс, в залежності від пробігу і стану, коштують від 16,5 десь до 20 тисяч. Тепер ціни на барісти. Тут можна і подивитися. В наявності кілька. Починається стартова ціна з 13 тисяч за 18 рік 11 тисяч пробігу. Потім 20 рік 12,5 тисяч пробігу. Це такі машини, які вже гарно походили. В них, можливо, вже не яскравий дисплей. До речі, на барістах є таке питання, що з часом цей дисплей втрачає яскравість. От, на цих машинах десь так. От, але після повного ремонту і, в принципі, готують гарно, але пробіг і по корпусу, по потертостям себе проявить. От, і, можливо, деякі запчастини з часом будуть швидше просити заміни, ніж на, звісно, більш свіжих. Тож більш свіжі. 21 рік 21 тисяча і 21 рік 22,5 тисячі. В цій менше пробігу, в цій більше пробігу. Чому так? Пробіг не завжди повністю нам розкриває внутрішній стан машини. От конкретно ця, не дивлячись на те, що в неї трохи більший пробіг, за неї господар доглядав, і внутрі вона в більш гарному стані, ніж ця. Плюс стан корпусу має значення, на цій є легкі потертості, можливо, десь на сенсорі, а ця виглядає в цьому плані краще. Тому ця трохи дорожча. Різниця в ціні невелика, десь так собі і плануєте, що на стільки нижня машинка краща за верхню. Давайте подивимося на тест молочної системи на цій машині, та й взагалі для себе ви виявите, наскільки гарно працює машина. І заодно поміряємо, до речі, температуру. Оце мені цікаво, цього я наче ще не робив. І термометр нам підкаже. Загалом в барісті десь температура молочного напою, в CI ми міряли, не в CI, а його послідовниці Latte Select, там було 60 градусів. От зараз ми подивимося, що нам скаже DeLonghi в цьому плані. Є таке. Давайте, температура молока 75 градусів. Це насправді дуже велика температура. Це от просто велика різниця, так точно. Якщо ви полюбляєте гарячі напої, то DeLonghi явно в цьому плані, гарячіше робить, ніж на міліт. І, до речі, дивіться, після першого ж налаштування помола в нас вже швидше готується кава і вже виходить кращий напій. Так, температура 70, да? 70. 70 це не 60, це от різниця колосальна, називаємо це так. Тобто десь, трохи впало, 68, давайте так.
навіть не, ну хай буде 8 градусів, але це дуже багато, то DeLonghi готує гарячіші молочні напої. І на обох машинах ви можете собі додати пінки, запустивши функцію гарячого молока в будь-який момент. Тобто, якщо вам здається, що ваше лате має незначну кількість пінки, запустили і додали. Це справедливо і для барісти теж, але знову ж таки, молочний напій там буде холодніший. Для кого цікаво, внутрі баріста виглядає отак. Значно більше запчастин, вони значно складніші по конструкції. Заварний блок у нас з цього боку, дістається отак, натиснули кнопочку, провернули, і там у нас відсік дренажника, який для себе буде потребувати постійного обслуговування. Тож отак. Тому, в принципі, барісти є трохи дорожчими. Але загалом ці машини плюс-мінус одного сегменту. Давайте завершувати нашу сьогоднішню історію про ці дві кавомашини, які лідерами кожен в своєму сегменті. Для напруженої роботи, але легкого користування, але з середньою якістю кави, для, допустимо, недорогої кави супермаркета, однозначно DeLonghi Dynamic. Для любителів класної смачної кави з такими цікавими смаками і ароматами, дорогої, світлого посмаження, баріста. Молочні напої гарячіші в DeLonghi. Молочні напії міліти холодніші, але якщо ви будете пити одразу після готування, молочний напій 60 градусів – це якраз десь той рівень, який може людина споживати. Тобто, якщо там 70 градусів, ви собі опечете вже у роті все. То там немає сенсу пити таке гаряче. Звісно, якщо ви не хочете взяти з собою чашечку і піти на вулицю зимою, то це трохи інше. Тож так. Обирайте, якщо щось зацікавило, звертайтесь. Ці машини сьогодні в наявності на сьогоднішній день. Зараз у нас наче 22 число липня. Тож так, дякую за увагу, до побачення.